Відкрито комп'ютерний клас у спеціалізованій школі з поглибленим вивченням трудового навчання у селі Серники Зарічненського району. Символічну стрічку перерізав голова облдержадміністрації Василь Берташ та заступник голови облради Олександр Чуприна. Саме за сприяння керівника області учні закладу віднині матимуть 15 персональних комп'ютерів нового покоління. Я знайшов благодійну організацію, ми сьогодні подарували 15 комп'ютерів вже нового покоління. Також вирішили проблему, щоб в школі був швидкісний інтернет. Сьогодні, коли школа 435 учнів сьогодні в школі, да? І не мати сучасного комп'ютерного класу, я рахую, це школа не дасть такі повноцінні знання учням. Раніше в нас був поставлений клас у 2003 році, у нас був, в принципі, непоганий клас, Celeron 1.6, але там було досить мало оперативної пам'яті для роботи в операційній системі Microsoft Windows XP. Зараз комп'ютери, звісно, набагато краще. Це інтелівські процесори 3,5 ГГц, оперативної пам'яті по 1 ГБ і достатньо потужні сучасні комп'ютери. Думаю, що вони нам дадуть змогу більш широко застосовувати їх не тільки при вивченні інформатики, а при вивченні прикладних програм, зокрема при вивченні тої ж самої фізики, хімії, математики. Ті ж комп'ютери, які працювали раніше, простоювати теж не будуть, запевнила директор школи Валентина Полюхович, адже у класах майже по 30 учнів, тож відтепер кожен зможе попрацювати. До того ж, Василь Берташ запевнив, що невдовзі школа матиме і швидкісний інтернет, який потрібен для повноцінних занять. Хотілося б інтернет, простий інтернет, тому що у нас тут, я користуюсь модемом, але там швидкість погана і взагалі. Це поганий інтернет. Потрібен безлімітний кабель, щоб провести інтернет. І тоді буде все гаразд. Хотілося перемоги усім, але призові місця та нагороди третього етапу обласної олімпіади «Юне обдарування» отримали, як завжди, найрозумніші. Хоча, як наголосили члени журі, усі присутні учасники, а це 60 учнів 4-х класів з усіх районів Рівненщини, продемонстрували високий рівень не тільки знань, а й кмітливості та креативності. Завдання були по всіх розділах програми творчого характеру, і діти гарно з ними справилися. Про це говорить результат, що було по 20 учасників олімпіади, але по балах не було 20 балів, а було 16 балів, 15 балів, найнижчий бал. Тому це говорить про те, що... Тобто максимальний який був? Максимальні бали були там різні, різні були бали, але було багато шостих місць, наприклад, сьомих місць. Тобто гарно діти справилися з завданнями. Такого, щоб зовсім низький бал не було. Не було. Були, правда, треба сказати справедливості ради, що з української мови і з природознавства ті, хто зайняли перші місця, дуже відірвались від своїх суперників. От, так було в українській мові, найбільше набрали 32 бали, а вже друге місце було 22 бали. Це в нас вперше такий великий відрив був в природознавстві і українській мові. Завдання з математики, української мови та предмету «Я і Україна», які учні виконували на олімпіаді, і справді хоч орієнтовані на шкільну програму, але розраховані були і на додаткову обізнаність дитини, її логіку, нестандартне мислення та незаштамповані відповіді. Приміром, у природознавстві, окрім уміння знати природу та розумітися на екології, школярі мали і розробити проєкт заповідника у нашій області та ще й обґрунтувати його доцільність. На математиці ми намагалися задачі дати компетентного характеру, життєві задачі. Наприклад, чи потрібно переходити на нову акцію оператора мобільного, чи це вигідно дитині перейти, чи залишитись на старій акції, чи на старих умовах роботи з мобільним телефоном. І так само і з мови ми намагалися завдання дати не репродуктивне, а творче. В цьому році проходить у нас
вимірювання якості дітей 4 класу, вірніше, вміння їх читати мовчки, усвідомлювати прочитане. Через те ми ввели завдання таке в олімпіаду, щоб діти прочитали репліки і дали відповідь на запитання, чи вміють вони читати і розуміти репліки, які в інтернеті є, які є, наприклад, які їм люди говорять щось, чи в інтернеті вони читають репліку, чи коротенькі тексти, і можуть відповідати на запитання мобільно, швидко. Це таке нове, яке ми ввели в цьому році. Отож, завдяки колективній праці вчителів, батьків та навіть дідусів і бабусь та самих юних обдарувань призові місця здобуло 17 учнів. Втім, нагороди отримали всі учасники, адже будь-який стимул та увага надзвичайно важливі дітям такого віку для подальших перемог. Завдання були легкими, готувала мене до цього мама, вчителька. Ну, по різних завданнях. Я читала багато художніх творів і вчилась писати твори, бо це була моя головна проблема. Твори, так? І який ти твір сьогодні написала? Кажуть, що ти найкраще написала. Роздум, як називається? Називається він «Рідна мова». Твоя, тобто роздуми твої про українську мову, так? Про те, що нам потрібно її берегти, тому що лише завдяки їй ми можемо відкрити собі такий таємничий світ далеко минулого наших предків, як вони жили. Різні почуття вона нам допомагає краще зрозуміти. Лише от рідна мова може передати все, що потрібно сказати. Наступного року я хочу прийняти участь у цій же олімпіаді. А у конкурсі імені Петра Яцика взагалі складно було раніше? Складно. Це конкурси, де сіють зернята, які потім проростають гарним врожаєм. І важливо дати дитині надію на те, що своїми знаннями можна здобути чогось більшого. І вони безпосередні і не витримують якихось не таких до них ставлень. Тому тут важливо, аби члени журі працювали гарно і фахово, аби у дітей було сподівання на те, що ну, от, колись, в майбутньому, вони будуть перемагати на різного роду олімпіадах і в конкурсах. А загалом, підкреслюють педагоги, не буває необдарованих дітей. Є лише такі, в яких дорослі не зуміли розгледіти та розвинути притаманний лише цій дитині талант чи здібність. Поняття обдарованості, воно є широке. В даному випадку ми проводимо олімпіаду для дітей, які мають інтелектуальну обдарованість, тому що кожна дитина є обдарованою. Не можна сказати, що одна обдарована, інша – ні. Кожна дитина обдарована в певній сфері діяльності. Скільки є видів діяльності, стільки є видів обдарованості. Ну, і відповідно ж у нас і конкурсів різних, так? Вистачає? Звичайно. Є конкурси, які вимагають інтелектуальних здібностей дітей, які вимагають креативності, творчості, музичного таланту, спортивного. Тобто на всі види діяльності є конкурси. Відповідно, визначаються найкращі діти у тому чи іншій галузі. Обдаровані хлопці можуть навчатись в класах художньо-естетичного напрямку «Кобзарство» Рівненського обласного ліцею-інтернату. І, до речі, цієї весни перший випуск молодих бандуристів у цьому навчальному закладі. Своїми знаннями та досвідом ось уже 5 років з ними ділиться заслужений діяч мистецтв України, перший голова і засновник Національної спілки кобзарів України Володимир Горбатюк, який у квітні відзначив 60-літній ювілей.
Те, що є дійсно такі класи відкриті в системі освіти, це другий, будемо так казати, випадок в Україні, що саме в системі освіти такі класи є, бо як ми звикли, що це все музичні школи, десь при будинках культури, ще десь при палацах, скажімо, там дитячі, молоді. А якраз от першу, яку я відкрив школу, це в селі Слітівка на Київщині. Вона вже більше 20 років вже існує, та школа. Вже багато випускників. Туди приймають після 9 класу хлопців тільки теж. Ну, а потім виникла така ідея, чи не підкріпити би ту школу дев'ятикласникам, які вже можуть щось вже грати. То якраз от на Рівненщині і сприятливий момент випав відкрити саме в ліцеї в обласному отакі от класи. За час існування цих класів учні не раз із своїм наставником виступали на Чернечій горі у Каневі. Вони відзначились у багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсах кобзарського мистецтва. Третє місце, каже Володимир Григорович, найменше, що привозили. Створена ж капела бандуристів-нащадки, у складі якої виступає 40 хлопців, минулої осені на третьому всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Струни вічності» виборола беззаперечну перемогу. Індивідуальну першість посів учень 7-го класу Дмитро Цідилко, який і на канікулах не розстається з бандурою. Подобається навчання? Дуже. А це був твій вибір сюди поступати, чи тобі, можливо, батьки допомогли? Я не знав, але потім, як дізнався про цей ліцей, то приїхав перший раз сюди і все це побачив, то зразу сюди захотів. Це ти вже третій рік учишся, так? Так. А складно навчитись на такому інструменті? Ну, я навіть вже не пам'ятаю, але тяжко було спочатку. Ну, а зараз уже багато вмієш? Ну, так. Нещодавно Дмитро, Микола Гетьман та Андрій Левицький взяли участь у ще одному всеукраїнському конкурсі. Додому повернулись з трьома призовими місцями. Ось номер, який представили у дуеті Дмитро Цідилко та Микола Гетьман. На жаль, не всі учні, які 5 років тому вступили до кобзарських класів, залишились тут до випуску. Комусь це виявилось надто складним, адже наполегливо працювати треба щодня, а хтось вирішив, що це не його. Проте ті хлопці, які залишились до кінця, майбутнє бачать тільки з музикою та бандурою. Я вже своє життя давно як пов'язував з музикою у зв'язку з тим, що я вже 6 років виступав у різних конкурсах, тільки не включаючи бандуру. І сюди я вирішив поступити у цей, ну, цей ліцей, тому що мені підказали близькі родичі. Все. Ну і взагалі тобі сподобалося, що ти обрав бандуру? Так, я думаю, бандура – це мій інструмент, мій, який я вибрав для себе, який, я думаю, буде в подальшому моєму житті для мене як якимось основним цим предметом, для якогось духовного самозбереження. Ну, взагалі, от він особливий інструмент, бандура? Так, особливий, тому що його не можна ніяк з іншим предметом порівняти. Якщо ж і ваш син хоче виявити свій талант у грі на цьому старовинному національному інструменті, ще є час та можливість записатись до класів художньо-естетичного напрямку кобзарство. Але варто виважено підійти до цього рішення, бо період навчання не закінчується разом із випускним. Все життя. Треба вчитись. Бо інакше, якщо ну, звичайно, якщо дитина навчилася грати одну-дві пісні, то що це вона навчилася? Якщо вона 15 пісень вивчила, вже грає, то вона навчилась. Я зараз учуся, теж беру щось там, якийсь твір, якийсь новий, щось десь там записав диск, а вже мені він не такий, вже мені треба його переписати, бо я вже не задоволений вже тим, що я записав. Я вже по-другому трактую ту пісню. Так що це все залежиться
Ну, в музиці не можна не вчитися просто. Це зупинитись. Це творчість, так. Це весь час треба щось. От як казав, здається, Ріхтер, що ні, Рахманінов це говорив, якщо я не граю день, то помічаю я. Якщо я не граю два дні, то помічають мої близькі. Якщо я не граю три дні, то вже і слухачі мої чують, що я не грав три дні. Так що це процес творчості. «21 травня – професійне свято у тих, хто працює чи навчається все життя і чиї праці необхідні для навчання та роботи іншим. У цей день приймають вітання всі українські вчені та професіонали, що займаються науковою діяльністю. Так, в Рівненському державному гуманітарному університеті 640 осіб професорсько-викладацького складу, кожен з яких у тій чи іншій мірі пов'язаний із наукою». Сьогодні наш навчальний заклад – це потужний осередок наукової роботи. Це величезний арсенал наших науковців, які плідно працюють над науковими дослідженнями, мають відповідні наукові школи, працюють у напрямку створення різноманітних державних освітніх стандартів, програм, працюють над розробкою багато на сьогоднішній день сучасних підручників, навчально-методичних посібників, монографій. А що таке наукова думка, не втілена у друковане слово, не систематизована хронологічно та не упорядкована тематично? Відповідь очевидна, тому той біобібліографічний та бібліографічні напрями діяльності нині одні з пріоритетних, адже, як впевнені спеціалісти, це своєрідне джерело історичної пам'яті. А почали ми з того, що вирішили створювати біобібліографічні показчики, персональні, присвячені науковому і творчому доробку наших науковців. І це все ми об'єднали у серію матеріалів біографічних академіки, професори, доктори наук РДГУ. Ви бачите в нашій експозиції, ось це на сьогоднішній день, випуски з цієї серії біобібліографічних показчиків. Цих біобібліографічних показчиків зібрано різноманітний творчий доробок наших науковців. І підручники, і навчальні посібники, і монографії, і чималий спектр різноманітних періодичних видань, де публікувалися наші науковці, а також наукові школи вченого, їхні біографічні довідки, тобто весь матеріал, який дасть всебічно розкрити діяльність того чи іншого науковця у нашому університеті і не тільки в нашому університеті. Але згодом бібліотека усвідомила про те, що потрібно мати нам іще інформацію систематизованого характеру, які б відображали вичерпно саме про творчий доробок уже загалом університету за якийсь певний хронологічний період. Одночасно із серією академіки, доктори наук, професори РДГУ наукова бібліотека започаткувала і випуск щорічних друкованих праць, у яких було зібрано всі викладацькі доробки по факультетам. Згодом вийшла до друку і серія «Діячі культури та мистецтва РДГУ». Особливої ж уваги заслуговує новий довгостроковий проєкт «Історія Рівненського державного гуманітарного університету». У його рамках бібліотека закладу випустила перший том наукового літопису РДГУ в персоналіях. Він складається з 10 розділів, кожен з яких присвячений діяльності того чи іншого науковця. В межах розділу подаються друковані праці професорів, представлені наукові школи, література про наукову та громадську діяльність вчених, авторські свідоцтва, патенти, відкриття та інші. Наша наукова бібліотека намагалася якнайповніше відобразити цей матеріал. Бібліографічні записи в посібнику групуються за хронологічним принципом та нараховують до 2000 друкованих джерел. Це підручники, навчально-методичні посібники, монографії, статті та інші. Допоміжний апарат містить зведений іменний показчик, який містить прізвища співавторів, редакторів та інші. Упорядники нового посібнику сподіваються, що він стане у нагоді і власним викладачам, і молодим науковцям та студентам, для яких буде набагато легше орієнтуватись у працях та діяльності того чи іншого академіка, доктора наук чи професора цього університету.